Ну, снос резины есть вот за неделю, за две? Ну, конечно. Но у вас не хватает норма. Не меньше двух. На предприятии будет составлен акт. Інспектори Укртрансбезпеки перевіряють гуму на колесах маршрутних таксі, дозвільні документи у водіїв, наявність аптечки та вогнегасників у салонах. На кінцевій зупинці кілька маршруток номер один. Всередині транспортних засобів салон зіпсований. Зверніть, будь ласка, увагу на місця для сидіння, обдерті сідушки, стан салону, стан стелі, прогнивші. У такому стані салону водії звинувачують пасажирів. Ножиками розрізають. Оставляють тут і бутилки, і що хочете. І окурки, і стаканчики, і банки з-під пива. Що хочете. Вигрібаєш тут кожен вечір. Устраніть зауваження, аж буде відправлено. Управлінням Укртрансбезпеки Миколаївської області щоденно здійснюються рейдові перевірки з приводу дотримання вимог як щодо документації, так і технічного стану даного автомобіля. При виявленні порушень складаються акти, після чого повідомляється директора підприємства, який, ну, до якого відноситься той чи інший маршрут. Розглядаються ці акти, виносяться постанови, тобто чи штраф, чи припис на усунення даних недоліків, які були виявлені. На стан маршруток, в тому числі і під номером один, скаржиться Катерина Усачова. Дивлячись, які маршрутки. Ось, наприклад, 31-ша, 43-ша, ось 56-ша. Вони майже всі спринтери, всі гарні. А ось одинички, 52-ї, це жах просто. Немає ні одного спринтера. Усі рути розвалені. Особливо після 12-ї їде одна одиничка на бік перекошена. Люди як оселеці, усі до останнього ледь двері зачиняються. Люди один одного топчуть. Інспектори зупиняють іншу маршрутку. Всередині чисто, а у водія є всі необхідні документи. Два вогнегасника по 3 кілограми. Проходи мимо. Водій Володимир Долгих каже, за своїм транспортом слідкує самостійно. Зараз реже, а літом чаще. Зараз рідше, влітку частіше. Практично після кожного кругу потрібно підмітати. Потім, що тут і пісок, і бруд, і папірці від цукерок, що хочете. За перевіркою, сидячи на зупинці, спостерігає Ірина Коваль. Різні маршрутки. Різні маршрутки. Ті, що новіші, в кращому стані. Ті, що старші, в гіршому стані. Водії ж самі знають. Знають ті, хто стоять у керівництва, керівники. В якому стані відправляють маршрутки. Буває, що в поганому стані, буває в гарному. За один виїзд інспектори Укртрансбезпеки зафіксували близько 20 правопорушень та склали відповідні приписи із зауваженнями. Нагадаємо, у місті працює 91 маршрут. Щодня на вулиці міста виходить понад 400 маршруток. Вікторія Чернявська, Юлія Кускова, телевізійні новини Миколаївщини.